вечір. Це тема дня в студії Аніта Рашевська. А тема нашого ефіру – стан миколаївських ліфтів. І сьогодні ми спробуємо розібратись, куди діваються гроші, які миколаївці, мешканці багатоповерхівок десятиліттями сплачують за ремонт та утримання ліфтів. А також, чи виділить міська рада гроші на ремонт ліфтів. У нас в студії директор товариства з обмеженої відповідальності «Центр ліфт» Сергій Швець та заступник директора департаменту житлово-комунального господарства Олександр Рєпін. Друзі, я вас вітаю в нашій студії. Спасибі, що знайшли час завітати до нас. Я розумію, що час у вас обмаль. І все ж таки ви приїхали. Спасибі. А глядачам я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. І наш контактний телефон 76-92-33. Тож, тема нашого ефіру – стан миколаївських ліфтів. В будинку 72 по проспекту Мира вже 3 місяці не працюють ліфти. Мешканці, Сергій Маркіянович, у відчаї і вже готові на такий останній захід, як перекрити дороги. Будь ласка, це господарство знаходиться у вашому відінні і чому так сталося? Ну, там 12-15 поверхів. Там грузовий і пасажирський ліфт. Пасажирському ліфті зламалася лебедка. Ціна її десь приблизно 95-100 тисяч гривень. Ми зробили дефектний акт, передали департаменту ЖКХ, ну, чекали на підписання на кошти. У той час працював грузовий ліфт, який теж поламався. Прийшов великий потік на один ліфт і стало 2 ліфти. Зараз десь приблизно неділя і запускаємо грузовий, і через 2 неділі буде пасажирський запущений. Тобто вже договір підписаний в департаменті ЖКХ, казначейство зареєстровано, тобто вже роботи, запчастини замовлені, вже роботи, ну десь неділя-дві запустимо. А не можна було якось прискорити цей процес, щоб не доводити мешканців багатоповерхівки до такого відчаю? Ну, у нас зараз приблизно стоїть десь 30 ліфтів. Кожен ремонт 10, 20, 30, 40 тисяч гривень. Цей ремонт по одному адресу 2 ліфти десь обходиться 130-150 тисяч гривень. На ремонт непрацюючих ліфтів потрібно 2 мільйони гривень. Чи готове Олександр Володимирович місто їх виділити? До вас питання. Здравствуйте, горожане. Іноді мої мислі, не завжди з ними всі согласні, але я хотів би на от такому частному примірі все-таки сфокусироваться на самой этой проблеме. Мы за частностями не видим другой раз стратегии. Первый вопрос. Чей лифт? Вы мне можете ответить? Ну, він належить, его обслуговує центр ліфт, так? Я спрашиваю, кто является собственником ліфта? Ваше мнение, как пересічного громадянина? Моя думка, власнику. Що власнику, так, дійсно. То есть ліфт является часткою неподільного загального майна, владельцями которого являються всі співвласники дома, під'їзду і так далі. Логічно? Відповідь мені на простий вопрос. Чому городський бюджет за гроші всіх жителів міста Миколаєва ремонтує ліфт в окремо взятому домі? Логіку. Олександр Володимирович, Мене рятує дзвінок глядача. В этом году будет 101-я годовщина Великой Октябрьской социалистической революции. Мы еще живем там. И наше общество достаточно патерналистское. И многие, поверьте, ну я же общаюсь со всеми посетителями, они ждут звонка секретаря райкома. До речи, у нас есть звонок в студию. Давайте послушаем. Добрый вечер, вы в эфире. Алло. Алло, добрый вечер. Корабельного района вас беспокоит. Подскажите, пожалуйста, вот лифтер работает до 20:00. Если человек после 20:00 застрял в лифту, куда обращаться и как поступать? Работает круглосуточная аварийная служба наша. Мы обслуживаем Ингульский район, Соляный. А корабельный район? И корабельный тоже работает круглосуточно аварийная. Вы можете озвучить телефон? А телефончик вы можете подсказать? 1588. 1588 это круглосуточно. 1588? Да. Хорошо, большое вам спасибо. Спасибо вам за звонок, Олександр Володимирович. Мы продолжаем. Так вот, к большому сожалению, абсолютно, ну,
большинство людей живет еще далеко в прошлом. И ждет, знаете, патерналистского звонка от секретаря райкома, который скажет, бегом запустили лифт. На улице совсем другое время. На сегодня на улице рынок. Сегодня на улице 95% жилья приватизировано. А мы еще ждем, что кто-то будет содержать вашу собственность. Слава Богу, в государстве Украина частная собственность охраняется государством и законом. Частная собственность – это краеугольный камень гражданского общества. Вы со мной согласны? Мабуть, так. Нет, но это цивилизационные понятия. Если мы не будем соблюдать право частной собственности, как государство, нас нет. Ну, мы к этому очень долго шли. На 101-й год Октябрьской революции мы это осознали. Тобто не готово виділити ці 2 мільйони, повертаючись до питання. Нет, я вернусь к этому запитанню. Но люди не готовы содержать свою собственность. Они до сих пор настолько уверены, что кто-то содержит твою собственность, что другой раз теряешься. На одном ли мы находимся с этими людьми мире? Александр Володимирович. На сегодняшний день вы не могли, вы не захотели или побоялись ответить на мой вопрос. Почему городской бюджет, который наполняет все жители города Николаева, должен содержать чужое имущество? Нет вопроса. Хорошо. Нет ответа, вернее. В начале года в бюджете было заложено 600 тысяч на текущие ремонты лифтов. Мы их выбрали примерно где-то к маю месяцу. А лифты у нас же молодые, да? Так, лет по 25, по 30. По 35, по 40. И по 40, да. И дальше деньги закончились. Мы обратились к обслуживающим организациям. Они сколько могли, они тянулись из своих оборотных средств. Они помогали городу и ремонтировали, оперативно реагируя на все аварийные ситуации. На сегодняшний день, что Центр-лифт, что Николаев-лифт, они честно и откровенно сказали, мы дальше, нам нечем выплачивать зарплату, мы не будем больше за свои деньги ремонтировать. Департамент 4 раза выходил на планово-бюджетную комиссию с просьбой перераспределить деньги, чтобы мы закрыли эти вопросы. Цена вопроса на сегодняшний день – это 2 миллиона гривен. Поэтому, может быть, меня специально прислали, потому что я так напыленный чиновник, напыленный депутат, и могу высказывать претензии своим коллегам напрямую, не боясь, что меня завтра уволят. Да? Но меня я не умудряется тоже уволить. Олександр Володимирович, я перепрошую, у нас є дзвінок. Давайте послухаємо, щоб не... Ну, я продовжу свою мову. Звичайно. Добрий вечір, ви в ефірі. Добрий вечір. Скажите, пожалуйста, вот говорят, что крыши должны люди ремонтировать. А если мы приватизировали квартиры, но не крыши, закон же раньше был, чтоб надо отремонтировать дом, крыши, а потом, чтоб люди там сами все ремонты делали. Чего ж такой закон убрали? Разве у человека есть деньги крышу отремонтировать? Вот ответьте на этот вопрос. Олександр Володимирович. Давайте следующую передачу о крышах, а сьогодні будемо все-таки о ліфтах. І все ж таки, якщо пролунало запитання, крыша является так же само спільним майном, принадлежит всем жильцам. В нашей программе реформирования прописано, что могут участвовать все в ремонтах крыш на основе софинансирования. Не может быть, это тоже касается и лифтов, и крыш. Не имеет права данная гражданка требовать, чтобы ей отремонтировали крышу за счет городского бюджета. Но город готов пойти на софинансирование с собственниками этого дома. Угу. Я считаю, это логично и это понятно на сегодняшний день. То же самое касается лифтов. Мы продолжаем тему лифтов. Продолжаем, звичайно. Стан миколаївських ліфтів. Кто должен произвести текущий ремонт? Вопроса однозначного нет. Эти деньги не входят в тариф по обслуживанию техническому, правильно? Не входят. И городу не принадлежат эти лифты, извините. Но город и здесь идет навстречу. Пожалуйста, баланс. Почти 3 миллиона надо в год. По новой управляющей компании, которая зашла. И которая 30% ее тарифа составляет затраты на текущий ремонт. С ними мы проговаривали даже такую ситуацию, и, скорее всего, мы будем на ней настаивать, о том, что из фонда текущего ремонта дома, который собирают жильцы, текущие
ремонты до 6 тысяч будут выполняться за счет жильцов. Это такие ремонты, которые очень быстро можно провести. Но если допустить по пути через департамент, то будет намного дольше. С ОСМД, ОСМД, с управляющей компанией, это все намного короче. Пусть Сергей Маркианович меня поправит. Есть ли проблемы с текущими рентами, ремонтами у ОСМД? Нет. Люди поняли, что это нормально, это правильно. Особенно меня возмущает, когда люди с претензией обращаются после фактов вандализма в доме. Выломанные двери, выкраденные движочки, открывание, закрывание дверей. Да, это... Мы поднимали цю тему, пам'ятаєте, Сергій Маркевич? Зараз є такий адрес, теж Знам'янська, 39, 4.05, вандали, двері поламали. Хто має їх відремонтувати? Я приїду в Кульбакіна, или... я навіть не хочу говорити, є депутати там, які дуже активно опікуються цим районом. Пусть підключаються, люди, очнітесь, це ваша собственность, це не городська. На засіданні депутатської бюджетної комісії директор департаменту житлово-комунального господарства Віталій Кузнєцов повідомив, що станом на 10 вересня в Миколаєві не працює 41 ліфт. А скільки їх усього в Миколаєві, Сергій Маркіянович? 2,5 тисячі ліфтів. Скільки? 2,5. 2400, 2,5. Це з лікарнями, з школами, з інститутами. А по факту зараз не працює. У нас десь приблизно 25 і в Миколаєві ліфті десь 30. У нас знову дзвінок, давайте послухаємо. Алло, ви в ефірі, добрий вечір. Алло, добрий вечір. Добрий вечір, ви в ефірі. Щось зірвалося, але прямий ефір. Ми поспілкувалися телефоном з громадським активістом, керівником громадської організації «Енергетика і закон» Олегом Чаловим. Ось як він прокоментував ситуацію в ліфтовому господарстві Миколаєва. Давайте послухаємо. Моє особисте мнение, що в Миколаєві скажем, есть какие-то попытки перетягивать объекты с одной организации фирмы на другую, но при этом качество услуг практически не обеспечивается. Это как мне, это мнение обывателя. Мнение гражданина, мнение просто человека, который пользуется этими лифтами, иногда там, приходя там, в те или иные там, дома. Самое страшное, что в структуре затрат и в структуре оплат жильцами, да, вот на лифты, на содержание лифтов, это все было оплачено всегда, потому что на квартирных домах взимали эти деньги всегда, но качество лифтов никак не менялось. То есть деньги эти просто взимали, а куда они уходили, непонятно. Це думка активіста, керівника громадської організації «Енергетика і закон» Олега Чалова. А у нас знову дзвінок. Давайте послухаємо. Алло, добрий вечір, ви в ефірі. А потім прокоментуємо, добре? Алло, ви в ефірі, добрий вечір. Алло. Алло. Я задаю вопрос непосредственно Репіну. Будь ласка. Можна? Можна. Олександр Володимирович, до вас питання. Значить, це космонавта 138В Авраменко, якщо пам'ятаєте, в прошлом году, як вам подошел по поводу ремонту наших ліфтов, а ви сказали, подошли, ви мене не прийняли, а в коридорі подошли і сказали, никто вам ничего делать не будет. Вот отношение Репина к этим проблемам. Что дальше можно говорить? Угу. Тобто це не питання, а висловлювання вашої власної думки. Втім, Олександр Володимирович, можливо, ви прокоментуєте? Я, може, не пам'ятаю, наверное, о чем даний гражданин говорив. Повірте, я то, що говорю сьогодні, говорю завжди. Я готов это повторить еще бесчисленное количество раз о том, что, уважаемые николаевцы, это ваша собственность. Пожалуйста, содержите ее, организовывайтесь и живите дальше, как это живет весь мир цивилизованный. И не ждите, что кто-то будет за вас что-то делать. Можно вопрос? Если здесь Репина. А как же дальше наши эти лифты чинить, обслуживать? Им по 25 лет.
под 40 лет. Вопрос интересный. Но люди ж не соберут 200 тысяч, 300 тысяч. Если одна лебедка стоит 100 тысяч, станция управления 50 тысяч. То есть мы о вопросе... Что людям делать? Что нам говорить, как вот мне, как руководителю предприятия? О том, чтобы они готовились, что поточные ремонты будут производиться. Это не поточные, это капитальные. Я понял, о чем. Будут производиться за их счет. Если это поймут и управляющие компании, и все остальные ЖЭКи, то город уже сэкономит как минимум 3 миллиона гривен, которые он пустит на капитальный ремонт. Хорошо. Но капитальный ремонт не будет выглядеть на щелчок пальца, и все побежали. Нет. Он тоже должен идти по программе софинансирования, как прописано в программе реформирования. Для лифтов город идет навстречу. Городская власть понимает, что это механизмы повышенной опасности. Что да, они очень дорого стоят, и люди не всегда их тянут. Но элементарный вклад должен быть всех. Без вопросов, я катаюсь на нем или не катаюсь. О чем я говорю? О том, что у нас уже эта практика, второй год мы внедряем в основном в свой СМД. О том, что люди делают проект, это считается уже частью софинансирования, город вкладывает деньги в капитальный ремонт. Я перепрошую, на знову дзвінок, давайте послухаємо. Алло, добрий вечір, ви в ефірі. Добрий вечір. Ми слухаємо вас. Я не знаю, кого узнати, но хотілося б узнати, хто составляє тарифи по оплаті ліфта. Вот, наприклад, ми платимо за площадь моєї квартири. Я що, захожу в ліфт, і вона роздвигається на 57 метрів? Смотри, дивіться, як подавалося ще за три роки, і так зараз і подається по квадратним метрам. Береться кількість ліфтів, якщо це замовник, який ЖЕК, дає квадратуру. Та квадратура вираховується від кількості ліфтів, від кількості наших працівників. От є ліфт 16 поверхів, є 9 поверхів, є різні ліфти, грузопідйомність різна. Береться від общої квадратури. Якщо це 16-поверховий одноподъїзний, то це не будеш платити за ліфт 1000 гривень за 9-поверховий і 1000 гривень за 16-поверховий. І це вже не то, що ми, це вся Україна працює по квадратним метрам. Якщо якийсь в СМД переходить, зразу відмінусовує вже квадратні метри, не кількість ліфтів. Наш є ДБН, державні будівельні норми, по яким працює наша фірма і працює вся Україна. Тобто там є на один ліфт, що один механік повинен обслуговувати там 2-2 години. Є смітна стоїмость, почасово, скільки механік заробляє. Є туди входить аварійна служба, бухгалтерія, запчастини, ну, повністю мастерські. Це все забувається в тарифне діло, подається в департамент ЖКХ. Департамент ЖКХ провіряє наші всі ціни. Ми даємо штатне розписання, яка кількість у нас працівників, які роботи ми виконуємо, скільки ліфтів. І ми виводимо звідти суму почасово. У нас є норма там 6400 на людину. І потім вже тарифне діло провіряє, передає в ісполком. Ісполком, якщо люди піднімали питання, чому у нас антикорупціони ці всі остальні провіряли, ісполком вернув обратно наші документи, коли тоді, пам'ятаєте, ісполком тарифи піднімав на доработку. Вони забрали поточні ці ремонти, обслуговування там придумали якоїсь території, і нас, що нашу Миколаївліфт порізали на одну ціну. Тобто не ми, а ісполком порізав. Тобто в мене було 56 копійок, там, чи Миколаївліфта 58, а в мене було там 59. Нас взяли просто одну ціну, зробили, ісполком проголосував, все, ви тепер працюєте по такій ціні. А тарифи давалися з мінімальної зарплати. І тариф 56 копійок зроблений з мінімальної зарплати 1300 гривень. І він не піднімався з 15-го року. Хоч мінімальна зарплата вже 3700. І ми не піднімаємо по сьогоднішній день. У нас знову дзвінок в студії. Добрий вечір. Алло, ви в ефірі. Здравствуйте. Добрий вечір. Я хочу сказати... Алло. Да-да, ми вас слухаємо. Послухайте, ну ми то платимо за ліфти. Мы то платим. Чего он говорит, что это наша частная собственность, что мы должны отремонтировать сами? А дальше хорошие идут те, которые мы платим за лифты. Спасибі вам. Ну, дійсно, ми про це і говоримо, що люди сплачують, але... За що сплачують? Давайте, нядно скажемо. Технічне обслуговування. Це не підразумеває текущих або капітальних ремонтів. Сергій Маркіанович, що таке технічне підвищення опасності? Це машина, автомобіль, який треба ремонтувати. Об'єкт підвищеної небезпеки. Ми це зрозуміли, і він потребує до нього особливого ставлення. Дивіться, чим наша фірма займається? Давайте я вам так скажу. У мене приблизно десь 30 чоловік, спеціалістів, які регламентні роботи виконують. Що таке регламентні роботи? Це щонеділі людина обходить ліфт,
Це в нас жінки там 56 років, ну вже в яких Миколаїв ліфти пропрацювали 40-30 років. Провіряють, чистять приямки, провіряють вузли безпечності. І механіку доносять. Механік приходить раз в місяць на ліфт. А механік першого розряду, який виконує щонеділі, вони за це отримують роботи. Механік, який приходить, робить технічне обстеження, ліфта смазує, чистить, перевіряє станцію, тобто півдня сидить на ліфті. То один, то їх двоє приходять, якщо щось треба там канати натрусити, ну, натягнути, там шкіф, то дві людини підходить. І аварійна служба, які працюють у нас, дві аварійні служби в Миколаїві. Це одна в Інгульському, одна в Сільник-Северному. Дві машини круглосуточно роблять евакуацію. Цілодобово, так? Цілодобово. Диспетчера, які приймають дзвінки, цілодобово. Ну, бухгалтерія, юристи, ну, на 120 чоловік персонал. Сергію Маркіяновичу, вибачте, у нас знову дзвінок. Алло, добрий вечір. Добрий вечір, ви в ефірі. Алло? Не, щось зірвалося. А, і все ж таки людям, Олександре Володимировичу, не зрозуміло, за що вони і куди вони сплачують за утримання ліфтів. Будь ласка. Ви обратили внимание, що я одно і то же говорю вже 10-й раз. Они платят деньги за техническое обслуживание лифтов для того, чтобы эти механизмы працювали. Так. За ремонты они никогда не платили. Это то же самое, как мне люди говорят, я 50 лет платила квартплату. Уважаемые совладельцы, все эти годы никогда в тариф по содержанию домов не входило ни копейки на текущий и капитальный ремонт домов. Просто когда все жилье было собственностью государства, государство брало на себя обязанность содержать. И все помнят эти светлые времена, когда это все делалось по звонку. На сегодняшний день люди за 25 лет стали собственниками своего жилья. И не просто жилья, они совладельцы дома. Еще в 2004 году Конституционный суд внятно сказал, что кроме квартир в доме есть неподильное майно, суммисное. И оно принадлежит всем. И люди обязаны его так же самосодержать. Перечислил это чердаки, подвалы, лестничные пролеты, колясочные, щитовые и так далее. Это полностью вычеркнутый список. И пусть многие смеются, когда я вспоминаю про Октябрьскую революцию. Мы просто не ушли от этого. Еще придет это поколение, которое осознает. А лучше всех это осознают те люди, которые купили квартиры. Они получили их по приватизации. Они очень ценят свои квартиры. И примером этому, еще раз говорю, являются дома, в которых ОСМД, которые сами содержат лифты, дома, крыши, подвалы, и не обращаются в департамент, дайте деньги на ремонт. Олександр Володимирович, я перепрошую, у нас знову дзвінок. Алло, добрий вечір, ви в ефірі. Добрий вечір. Так, добрий вечір. О, все вместе. Вместе, да. Угу. Ми слухаємо вас. У меня такой вопрос. Вопрос, значит, снова возвращаюсь к лифтам. Я 42 года прожила на втором этаже. Вот. Никогда не пользовалась этим лифтом. Вот. А теперь от площади квартиры живут люди по 3, по 5 человек ездят в этот 8, 9, 6, 5, 4. Я не против платить этот. Ну, от одного человека, так как мусор, вывоз мусора. Почему вывоз мусора? Правильно сделанный тариф, а лифт неправильный. Ну, как неправильно? У вас однокомнатная квартира, там общей площадью 40 квадратов. Вы платите по 56 копеек, это выходит там 20 гривен. Человек, у которого 70 квадратов, он платит не 20 гривен, а уже 40 гривен. То есть все в зависимости от площади. Здесь вот правильно было продумано Министерством ЖКХ. И я добавлю к сказанному Сергеем Маркьяновичем о том, что это определяется законом о жилищно-коммунальных услугах. Все тарифы рассчитаны только с учетом квадратных метров. Ничего нового никто пока что не придумал. Ну, есть такая логика. Но, подожди, я беру. Но есть идеи, которые и у Центра лифта, и у Николаев лифта, сделать платный проезд по карточкам. Если человек не пользуется, он... Не покупает карточку, правильно? Расскажи пару слов. Ну, Херсоні... Буквально кілька слів, Сергій Маркіянович, у нас залишається хвилина, щоб ми встигли підбити підсумок. Зараз ситуація яка, що ви розуміли? 2,5 тисячі ліфтів,
І ремонту підлягають 800 ліфтів, які зараз треба от, в першу чергу виділити гроші депутатам. Вчора була бюджетна комісія, які всі ті депутати, які там сидять, мені дзвонять кожен день запусти ліфти. І вчора вони не прийняли ті 2 мільйони, щоб виділити на ті ліфти. Не прийняли. Не прийняли, не виділили. Тобто і говорити, ти запусти, виділи, у мене частна фірма. На сьогоднішній момент заборгованість перед моєю компанією, вже як і в СМД прямих населення, около 7 мільйонів. На сьогоднішній момент фірма вже з 1 квітня не отримує ні одної роботи по поточному ремонту. Тобто депутати пускай самі приймуть рішення, треба їм ті ліфти, до кого вони відносяться, до чого вони відносяться. Якщо вони відносяться до людей, значить пускай людям це офіційно об'явить. Якщо вони передають з балансу департаменту ЖКХ на ОСМД, значить вони повинні передати його в ремонтному якомусь состоянні. Тобто ми постійно шукаємо якийсь вихід з цієї ситуації. Треба її рішати, тому що це механізм. Ліфт – це така машина, що він може взяти і впасти, він може стати, поламатися. Дуже небезпечно. Олександр Володимирович, буквально одне слово, адже все, більше часу немає в ефірі. Я підтримую Сергія Маркіяновича, я розумію його боль як производственника. Ну и мне тоже не хочется быть в каком-то интересном положении, когда люди приходят, сделай, сделай, нам надо, мы требуем дальше куча слов. Но, извините, без денег ничего не движется. Если действительно Сергей Маркианович говорит, что депутатский корпус считает, что люди должны сами ремонтировать лифты, объявите, возьмите на себя смелость, скажите, люди, с этого дня все текущие ремонты на вас. Все проблемы будут решены. Тобто ситуація поки що не дуже ясна. Да, не дуже радісна. Знаєте, дуже обідно, що деякі депутати поступають по принципу, чим хуже, тим краще. Типа, возмущені жителі підуть там блокувати вулиці. Хорошого від цього не буде нікому. Олександр Володимирович, Сергій Маркіянович, спасибі. Все, більше часу немає. У нас сьогодні в студії були директор товариства з обмеженою відповідальністю «Центр Ліфт» Сергій Швець та заступник директора департаменту житлово-комунального господарства Олександр Рєпін. І ми обговорювали стан миколаївських ліфтів. Часу більше немає. На все добре.